Тернополяни пропагуватимуть українську культуру і традиції на сході України. Місцева молодь вирушить на Донеччину з різдвяним вертепом. Детальніше у сюжеті Ірини Худоби. Вертеп на схід України ці молоді люди повезуть вже вдруге. Перше з різдвяним дійством вони вирушили на початку цього року. Організатори кажуть, якщо у нас люди здебільшого знають, що таке вертеп і що саме він символізує, то у східних регіонах не завжди. Тому показати там наші традиції хотіли давно і виїхали при першій можливості. Тільки прозвучала пропозиція «їдемо», всі зразу їдемо, нас було 15 людей. Ми вперше поїхали туди з вертепом в Амросійський район, село Многопілля, де живе сестра в скиті, вона нас там дуже радо прийняла. Крім самого села, каже Марічка Чемерис, їздили районом і виступали у школах. Тернополянин Володимир Греля на Донеччину з вертепом поїде вже вдруге. Розповідає, люди там хороші і всупереч стереотипам на гостей реагували здебільшого позитивно. Цей міф, який нам навіюють політики, що про недружність бандерівців і східняків, шахтарів, це є нереальність. Ми всі українці, ми всі об'єднуємося заради спільної мети. Цього разу обновляни знову поїдуть в те ж саме село. Розповідають, до їх приїзду там вже готують своєрідний парад вертепів. У дорогу тернополяни вирушать 4 січня і пробудуть на сході майже тиждень.